нові історії. Баба Люба, будь ласочка, допоможіть. Я розумію, що він мерзотник, але мене все одно до нього тягне. Я за сестру боюся. Тільки сліпа. І не даремно. Сама ти цю смерть накликала. Здатна відвести біду. Квіти несуть обман з усіх боків. Ти мене послухай. У п'ятницю о 18:20. Прем'єра. На місто.